А тепер від здоров'я перейдемо до соціальної сфери. Як ніколи, особливо в епоху пандемії, актуальним питанням, що постали перед українським суспільством, стала змога отримувати ті чи інші соціальні послуги віддалено, але разом із тим оперативно. І саме цифровізація, як ніколи, вразила. А поза тим особливу увагу і недарма надали проблемам інклюзії, захисту постраждалих від домашнього насильства. Більше про це дивіться в сюжеті Асі Хазової. Цьогоріч в Україні неабияких обертів набрала цифрова трансформація. Зокрема, українці звикли до єдиного порталу державних послуг «Дія», де можна онлайн оформити понад 60 різних послуг, зокрема субсидії, пенсії та «Е-малятко». 5 жовтня сталася найбільш очікувана подія. Ми запустили «Е-малятко» онлайн на порталі «Дія», а це майже Оскар у світі електронних послуг. В будь-якому зручному для батьків місті вони можуть заповнити заявку і отримати до 9 державних послуг, пов'язаних із народженням дитини. Денис Шугалій, заступник голови Київської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, продемонстрував, як можна дізнатися всю потрібну інформацію на порталі «Дія». Обираємо послуги. І тут от одразу вибираємо там послуга «Допомога при народженні дитини». Можемо зразу подати заявку, побачити, скільки займає це часу, тобто 10 хвилин, коли звертатися протягом 12 місяців народження. І так про будь-яку послугу, яку необхідно. На прикладі пристоличного регіону заступник голови Київської облдержадміністрації розповів, що послуга «Е-малятко» працює у всіх пологових відділеннях, у більшості РАЦах та ЦНАПах. За його словами, не менш важливим є і питання оформлення пенсій. У 2021 році з'явилася можливість зробити все онлайн. Люди можуть бачити, яким чином це відбувається, з якими коефіцієнтами, які документи їм потрібно подати. І документи подаються також онлайн. Причому більшість цих документів можна отримати також онлайн за допомогою порталу «Дія». Тобто ми йдемо покроково до того, щоб не витрачати взагалі час на взаємодію з державою. Коли громадянин взаємодіє тільки з комп'ютером, 10 хвилин він отримав всі послуги, які йому потрібно. Також в Україні наприкінці року розпочалася третя хвиля вакцинації проти коронавірусу. Зараз третю бустерну дозу почали отримувати люди від 60 років. Найбільші зміни в правилах карантину стосуються права для жовтого рівня епідемічної небезпеки. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності у жовтій зоні, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі, або перевіряти документи і працювати без цих обмежень для такого рівня, то тепер вони втрачають цю опцію. Люди, які не отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або не мають негативний тест чи сертифікат про одужання, у жовтому рівні епідемічної небезпеки не зможуть взяти участь у проведенні всіх масових заходів. У 2021 році в Україні задля протидії домашньому насильству Міністерство соціальної політики та Міністерство внутрішніх справ України об'єднали свої зусилля. Заступниця міністра соціальної політики України з питань європейської інтеграції Ольга Ревук зазначає, що від 40 до 70% дітей, які живуть в агресивному середовищі, переймають модель поведінки жертви або кривдника. Дуже варто говорити, є куди звернутися, є де отримати допомогу, тому я закликаю не мовчати, вчиняти будь-які дії, допомагати сусідам, допомагати знайомим і взагалі розповсюджувати і підвищувати свідомість наших з вами співгромадян. За даними Міністерства внутрішніх справ України, цьогоріч до Національної поліції України надійшло понад 297 тисяч заяв та повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. У нас є мобільні групи реагування на випадки, мобільні поліцейські групи реагування на випадки домашнього насильства, є мобільні соціальні бригади. Там працюють соціальні представники. Що стосується підрозділів поліції, то в нас на сьогоднішній день насправді реагують дуже багато підрозділів на випадки домашнього насильства в рамках своєї компетенції. На Київщині спеціалізовані мобільні групи реагування вже працюють у 4 містах – Броварах, Білій Церкві, Борисполі та Ірпені, розповів начальник головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Нєбетов. Постійно проводимо профілактичну роботу.
У нас є чітке розуміння, якщо є насилля в сім'ї, в родині, то це можливо закінчитися дуже погано, навіть скоєння тяжкого, особливо тяжкого злочину. Тому це є зараз контрольний злочин, вони окремо обліковуються, і ми намагаємося разом із соціальними іншими службами, громадськими організаціями допомогти цим людям і все ж таки зробити так, щоб у нас насилля взагалі в суспільстві було менше. Також в Україні було створено чат-бот «Дій проти насильства» у месенджерах Telegram та Viber, де зібрана вся інформація для громадян щодо запобігання та протидії домашньому насильству. А ще на платформі «Дія цифрова освіта» можна подивитися навчальний серіал «Онлайн-інструменти протидії домашньому насильству». Потрібно мати певну сміливість сказати про свої проблеми. На жаль, у нас просто ще суспільство не дуже готове про це говорити. Так само, як і звернення до психолога. Коли люди мають певну обізнаність, що це не є погано, це навпаки, це є дуже гарним прикладом. Якщо у мене є проблеми, я повинен їх конструктивно вирішувати. В Україні почали відкриватися європейські центри допомоги, де можна безкоштовно отримати обладнання для відновлення після травм. І, зокрема, один з таких центрів з'явився у 2021 році на Київщині. Це совершенно безплатно дається в долг людям, потім вони повертають, коли им это уже не нужно, они возвращают, и мы даем следующим людям. И это только начало, потому что будем еще, когда увидим, сколько, что конкретно еще нужно людям, будем докупать, будут нам поставлять из-за границы, сами покупать. Поэтому эта программа, я думаю, она настолько важная, она всеукраинская, не только украинская, они еще, кстати, после нас еще уже в страны Восточной Европы, в Болгарию, в Молдавию, в Литву, в Грузию, Хорватию поставили уже оборудование. То есть это всеевропейская программа. Ну, на страны Восточной Европы, где экономическое положение нам хуже, чем в западной. У державному бюджеті 2022 року фінансування соціальних програм передбачено збільшити на понад 7 мільярдів гривень порівняно з 2021 роком. Пріоритетом уряду залишається пенсійне забезпечення. Також передбачається подальший розвиток реабілітаційних програм, зокрема для дітей та розбудову безбар'єрного суспільства. І ще фахівці зазначають, що Україна продовжить цифровізацію соціальних послуг та протидію домашньому насильству. Бережіть себе та рідних. З прийдешнім новим роком. Ася Хазова, Сергій Краснощок, Ірина Гоні. Новини «Правда тут».